Ми вітання усім слухачам Радіо Київ 98 FM, а також глядачам YouTube-каналу Радіо Київ 98 FM. Це програма «Лікар знає» і я її ведуча Наталка Сопіт. Сьогодні буду спілкуватися із нашою гостею, а це Людмила Доле, гінеколог медичної клініки «Діверо». Вітаю вас, пані Людмила. Доброго дня. Спонсор нашої програми – медичний центр «Діверо». Усю інформацію докладно зможете знайти на сайті divero.com.ua, а також за номером телефону 044-350-77-77 і, власне, записатися до будь-якого спеціаліста, який вам потрібен на прийом. Адреса – Перемоги, 67, 200 метрів від метро Нивки, а слоган медичного центру – ваша довіра, наша відповідальність. Інформація прозвучала на правах реклами. Будемо ми сьогодні торкатися надзвичайно важливої теми, особливо для вагітних жінок, тому що тема стресу. Ну, під час війни це для кожного важлива тема, а особливо для жінок, які готуються стати матерями, для їх організму, для їхнього стану здоров'я, а також у подальшому для стану здоров'я дітей. Це надзвичайно важливо, тому залишайтеся з нами. І, власне, пані Людмила, давайте розберемо спочатку. От є така усталена думка, що вагітним не можна хвилюватися. Чи є сенс у такому твердженні? Роз'ясніть, будь ласка. Ну, взагалі, ми маємо розуміти, що не тільки вагітним не можна хвилюватися. Взагалі, не бажано кожній людині не хвилюватися, тому що завжди позитивні емоції, вони приносять більше користі, ніж негативу. Але вагітні жінки – це є такі особливі люди, скажімо так, тому що тут ми несемо відповідальність не тільки за своє здоров'я, а й за життя майбутнє, і здоров'я майбутньої дитини. Дуже часто так буває, що не однієї дитини. Тому це хвилювання завжди подвоюється, потроюється, і дуже часто підсилюється стресова ситуація внутрішніми переживаннями, так звана період адаптації, в кожного він різний. Тому дійсно це дуже важливо. А все-таки стрес – це більше емоційне навантаження, правильно розумію? Це трошечки інакшої природи, аніж хвилювання. Стрес – це щось таке звичайно, різкий? Звичайно, якщо, якщо розподілити стрес, хвилювання, занепокоєння, це дещо різні речі, тому що… Що ми можемо повпливати в першу чергу? Так, взагалі, я думаю, взагалі практика показує, і наука доказує, що на внутрішні хвилювання найлегше і найкраще піддається це корекції, це внутрішні хвилювання. Тому що стрес – це все-таки зовнішній фактор, і на який дуже часто ми не маємо впливу. Максимум, що ми можемо абстрагуватися в даній ситуації, на сучасню, от на сьогоднішній день, на сьогодення, це просто не реагувати і не знайомитися з новинами, скажімо так, якщо це зовнішнє. Або побіжно, так, сприймати інформацію. Так, або якщо ми читаємо і ми бачимо, що це нас більше стресує, більше викликає негативу, то краще не робити цього. Угу. А чи завжди стрес має негативний вплив? Звичайно, що в більшості випадків, якщо це дуже така різка подія, яка відбувається, це супроводжується викидом відповідних гормонів в організмі жінки, а на фоні вагітності це відбувається вдвічі, а то й втричі інтенсивніше. Тому це, скажімо так, несе за собою в більшості негатив. Але є частина жінок, яких провокує навпаки зібратися з думками, абстрагуватися, сказати собі, я це зможу зробити, я самостійно зможу справитися, і тому йде якби як позитивний ефект, позитивні емоції, вони стають більш стійкішими, сильнішими, витривалішими, і лікарі частіше бачать позитивний ефект. Угу. А як стрес впливає на перебіг вагітності і в якому триместрі він найнебезпечніший, з вашої точки зору? Загалом, як впливає на розвиток дитини стрес?
Ну, взагалі у нас є три триместри вагітності. Найосновніший, найголовніший, найвідповідальніший і важливіший у формуванні і закладки органів і усіх систем – це є перший триместр, включаючи 12 тижнів. Тут максимально потрібно оберігати вагітну жінку, майбутню маму від негативних емоцій. Тому що, як я вже сказала, дуже чутливий організм майбутньої дитини, організм плода до формування або відхилення від норми оцих всіх процесів. І найперше, це стресова ситуація впливає на порушення формування і закладки органів. Тому в даному випадку, дійсно, самий відповідальніший період – це до 12 тижнів включно. Тобто, якщо мама похвилювалася, то вона може бути спокійною, що це не сильно вплине на здоров'я майбутньої дитини. А якщо от незалежно від неї сталося щось, не дай Боже, да, і вона відчула цей стрес потужний, то вже тут варто замислитися, чи це ще не гарантовано. І на що саме, може, от найпопулярніші, скажімо так, вади, які закладаються в першому триместрі, від стресу, от озвучте їх, щоб мами розуміли, що їх може чекати їхню дитинку. Дуже часто буває так, що стрес виникає різко, колосальний дуже стрес. Це, скажімо так, є таке поняття хронічний стрес, і є такий, як разовий стрес, але він дуже такий сильний стрес. І дуже часто це впливає на формування органів нервової системи. Є у нас на етапі формування всіх органів систем такий орган, як нервова трубка, від якого починають свої формування основні органи і системи. І є таке дослідження Каліфорнійського університету, що у жінок із факторами ризику, тобто стресовими ситуаціями, які піддавалися стресу, плюс додатково до цього жінки палили, незалежно від кількості цигарок, були в цій групі жінки, які вживали 2 цигарки за добу, а було і 22. Але вік після 30 років, тобто це такі вже як обтяжуючі фактори, стрес впливав таким чином, що дітки народжувалися із вродженими вадами розвитку верхньої щелепи, не зарощення кісткового каркасу, тобто верхньої щелепи, і були такі косметичні, фізіологічні, анатомічні особливості. Але знову ж таки ми повертаємося до того, про що ми раніше говорили, чи завжди має стрес негативний вплив. Статистика показує, і наукові підтвердження цьому є, що гострий стрес не частіше впливає на народження, на кількість народжених дітей з вродженими вадами, ніж у тих жінок, які були без стресів гострих. Тобто, це ще раз підтверджує те, що стрес не завжди має негативний вплив. Тобто, навпаки, він десь може навіть мобілізувати жінку, так? Вона може якісь навіть правильні рішення в такій ситуації приймати, і навпаки, навіть десь може і зберегти собі життя і дитині, якщо це, не дай Боже, стосується так, стреси пов'язані із війною, десь там в укриття швидко зреагувати, побігти. Це доказано, що інстинкт самозбереження, він загострюється, ми несемо відповідальність вже не тільки за себе, а й за життя майбутньої дитини. Тому вагітні стають більш відповідальнішими, обережнішими, вони думають наперед 2-3 кроки і беруть себе в руки. Тим більше в даній ситуації, якщо брати на сьогоднішній день військовий стан, багато родин залишилися без чоловічої підтримки, тому жінка взяла на себе таку відповідальність і вона несе дуже достойно цю функцію. Головне, що я зрозуміла, не потрібно свій стрес заїдати солодким, не дай Боже, палити, так, не, скажімо так, обтяжуючи
обставини, не використовувати якісь шкідливі звички. Це найголовніше. Ну, звичайно, це не тільки в стресовій ситуації, важливо дуже, тому що раціон харчування для вагітної жінки несе дуже важливу роль. В принципі, і для кожного жіночого організму, чоловічого організму. Але для вагітної жінки, беручи до уваги, що у нас є два організми, один дуже чутливий до таких змін, тому дійсно треба звертати увагу. Ми, як правило, абстрагуємося в стресовій ситуації і таким чином деякі відволікаються, заїдаючи неправильними продуктами або заспокоюючи себе цим, от стрес пройде, і я собі повернуся до звичної схеми харчування. Так не має бути в даній ситуації, і це має дійсно наслідки свої негативні. Як з цим боротися, ми продовжимо. Хочу нашим слухачам та глядачам нагадати, що спонсор нашої програми – медичний центр Діверо. Усю інформацію про цей медичний центр знайдете на сайті divero.com.ua. А також можна зателефонувати за номером 044-350-77-77 і записатися на прийом до спеціаліста, який вам необхідний. А розташування медичного центру на проспекті Перемоги 67, буквально 200 метрів від метро Нивки. Слоган медичного центру – ваша довіра, наша відповідальність. Інформація прозвучала на правах реклами, а далі ми продовжимо спілкуватися із Людмилою Долею, гінеколог медичної клініки Діверо, зараз у нас у гостях. І от продовжуючи, зокрема, тему стресу, окрім тих наслідків, які ми можемо, так, і наша дитинка в майбутньому може отримати від стресу, які ще особливі стани можуть супроводжувати вагітність, на що треба звернути увагу майбутній мамі? Взагалі, в період так званий адаптативний, тобто до 12 тижнів, коли організм, особливо коли це є перша вагітність, організм звикає до особливого гормонального фону, можуть з'являтися ниючі болі внизу живота, болі в попереку, посилюватися загальна слабкість, особливо зранку або в другій половині дня, нудота, головокружіння. Звичайно, це не дуже підходить такий стан для жінок, які активно працюють. Це хвилювання внутрішнє. Це токсикоз, так? Так. Хвилювання внутрішнє, воно як порочне коло, замикається зовнішній стрес, переживання за свій стан загальний, переживання, що раніше до вагітності я встигала більше, я запам'ятовувала більше, я могла зробити більше, і воно накопичується. Тому от саме період адаптації до 12 тижнів потрібно для жінки, щоб зрозуміти, розставити свої акценти, і тоді вже більш продуктивно, більш спокійніше працювати і далі насолоджуватися цим фізіологічним станом. Мені пригадалися слова моєї колеги, коли вона була вагітна і ходила на роботу, а в нас, в принципі, професія пов'язана із тим, що по природі треба бути стресостійкою людиною. І коли вона була вагітна, вона казала: так, у мене 30% мозку працює, тому зразу, як то кажуть, викреслювала усі якісь до неї особливі вимоги. От, і всі абсолютно нормально до цього ставилися. Тобто людина собі дозволила в чомусь помилятися чи в чомусь бути недосконалою, як це було раніше до вагітності. Оце, мені здається, дуже хороший позитивний приклад. Так, і всі мають пам'ятати, що це тимчасово, це фізіологічний період такий, який притаманний. Ми не винні в тому, ніяких це незворотніх змін в організмі. Це така природа, це гормони, так? Це природа, це така чудодійна дія прогестерону, одного з основних гормонів вагітності. І коли настане інший фізіологічний період після пологів, грудне вигодовування, це все налагодиться, все відновиться, все адаптується і все буде добре. От якщо ми заговорили про гормони, чи правда, що гормональні зміни в організмі жінки під час вагітності навпаки підсилюють емоційну нестабільність і, як наслідок, схильність до стресів? Звичайно, так, є, дійсно, це не побориш. Зафіксовано. І медично не виправиш. Абсолютно. Одне єдине, що заспокоює, це що тимчасово. І цей ефект такого
в більшості випадків вагітні розцінюють як негативний ефект, він проходить і навіть на фоні вагітності, починаючи вже з другого триместру, ці негативні впливи вони зменшуються, тому що починає працювати повноцінно плацента, яка продукує свої гормони, допомагає, це все компенсує, налагоджується. Дуже часто в перших тижнях вагітності, на початку вагітності, починаючи десь уже 6-7 тиждень гестації, у нас часто міняється настрій кожну годину. Жінки стають більш чутливіші як до негативних, так і до позитивних емоцій. Плаксивість – це як добрий день. Сльози, тонкість. Так, вони такі дуже чутливі, дуже емоційні. Але з іншого боку, це теж потрібно для того, щоб усвідомити і зрозуміти, що в нашому житті щось міняється, і не тільки в організмі жінки, а й в житті сім'ї і цілої родини. І це дуже добре. От, аби зрозуміти цей ланцюжок залежності, що першочергово? Хвилювання, нудота, відповідно, це і є токсикоз? Чи це токсикоз спровокований гормонально і, відповідно, тебе нудить, і це не хвилювання? От що першочергове? Якщо брати з точки зору фізіології, тобто медичних аспектів, то звичайно, що гормональний фон найшвидше реагує. Жінка може навіть не знати, що вона вагітна, а гормони відповідно міняються, концентрація, рівень. І тому, як наслідок, як реакція організму, може виникати нудота, загальна слабкість, емоційна лабільність. І лише тоді жінка розуміє, що щось не то, щось відбувається, і звертається за допомогою до лікаря. Я теж так робила, я зверталась до лікаря, тому що токсикоз мені заважав в першому триместрі працювати. І після роботи, чи то до роботи, я бігала на крапельниці. Що то було, я вже не згадаю, бо це було вже давно, років 15 тому. Тому я пам'ятаю так, що я зверталась до лікаря, і це мені допомогло працювати в першому триместрі. До речі, про звертання до лікаря, знову ж таки, нашим глядачам нагадаю, що спонсор нашої програми – медичний центр Діверо. Усю інформацію шукайте на сайті офіційному divero.com.ua. А якщо вам потрібен спеціаліст, то телефонуйте у кол-центр 044-350-77-77. І адреса медичного центру Діверо – Перемоги, 67, 200 метрів від метро Нивки. Слоган – ваша довіра, наша відповідальність. Інформація прозвучала на правах реклами, а далі ми продовжимо спілкуватися із Людмилою Долею. І от повертаючись до теми стресу, як вагітна жінка може впоратися зі стресом? Це, власне, ми вже підходимо до цього ключового моменту, чи можна запобігти йому. Якщо ми вже на початку говорили, що так, хвилюванням ми можемо якось коригувати, так, це більше наш якийсь там психологічний стан, ми в чомусь себе можемо накручувати, і вже йде такий ланцюжок, який провокує хвилювання. А стрес, його природа дещо інакша. Як можна себе тримати в гармонії і не стресувати, ну хоча б по мінімуму? Ну, взагалі існує багато методик, скажімо так, справитися з стресовою ситуацією, тому що, як ми вже говорили на початку нашої розмови, це є більш екзофактор, тобто зовнішній вплив, який в більшості випадків ми не можемо повпливати, ми не можемо щось змінити, але ми можемо абстрагуватися. Тобто, на прикладі, якщо ми читаємо новини, будь ласка, зменшіть читання новин до мінімуму, тому що ви розумієте, ви нічого не зміните. В більшості випадків мені пацієнти кажуть, як не читати новини, я не буду знати, що відбувається в навколишньому середовищі, значить я не буду готова до завтрашнього дня. Я пояснюю це тим, що ви маєте бути готові до знайомства з дитинкою, ви маєте бути готові для народження здорової дитини, тому починаєте піклуватися з самого початку вагітності. Наступний крок – це колосальна така допомога як лікарю, так і вагітній жінці в плані справитися разом з стресом – це підтримка близьких, рідних. Позитивні вони емоції. Перекажуть новини. Та? Гарне слово підтримки, прогулянка свіжим повітрям, але разом, поруч,
завжди на зв'язку, не завжди вдається поспілкуватися віч на віч. Є у нас зараз різні гаджети, є всякі соціальні мережі, які допомагають нам цьому, слава Богу. Завжди є група підтримки, такі самі вагітні жінки, як ви, годуючі мами, у яких завжди знайдеться тема, спільна тема для спілкування, тобто це є, знову ж таки, психологічна підтримка. Є така цікава методика, знову ж таки, розроблена американським лікарем зі штату Каліфорнія. Завжди треба приділяти собі кожного дня, навчитися себе так дисциплінувати, як мінімум півгодинки для самої себе і автоматично для своєї дитинки. Тобто виділити той час, присісти, заспокоїтися, спокійно подихати, закрити очі і уявити собі, що ви знаходитесь в приємному для вас особисто місці. Для когось це ліс, для когось це узбережжя моря, для когось це просто кімната, спокійно подихати, насолодитися оцим відчуттям. Хтось там був, хтось мріє десь бути, а хтось може навіть уявити собі звуки відповідні, так? І це заспокоює. Якщо це робити регулярно, науково, знову ж таки, це підтверджено, позитивно впливає на психоемоційний стан жінки. А проведені дослідження, коли жінка після стресової ситуації, починаючи з другого триместру, активніше відчувала рухи дитинки. Тобто дитинка активніше рухалась, сильніше штовхала маму. При виконанні даної методики релаксації дитинка заспокоювалась, тому що у мами і дитинки це є колосальний зв'язок, який не переривається після народження. Тому це діє, будь ласка, знайдіть для себе пару хвилин в день і побачите позитивний результат. Я дозволю собі поділитися своїм досвідом. Просто ви нагадали про звуки, природи і таке інше. А тоді, коли я була вагітною, я слухала музику. Тоді в мене був якийсь плейлист із джазовою музикою. І я помітила, коли вже народилася моя донечка Софійка, коли вона вирадувала, я вмикала ту саму музику, яку я слухала вагітною. І вона прислухалася. Це якийсь такий феномен для мене загадковий по сьогоднішній день залишився. Нейронна пам'ять. А ще на плавання ходила. От як от такі методики впливають потім на характер дитини? Вони якось впливають чи ні? От ви кажете, нейронна пам'ять. Звичайно, існує нейронна пам'ять. Справа в тому, що коли мама отримує позитивні емоції, коли мама займається, тому що вода – це є природний міорелаксант. Що це значить? Вода розслабляє м'язи, коли у нас тіло розслаблене, ми отримуємо задоволення. Чому рекомендують пологи проводити в воді? Вони зменшують, коли м'яз розслабляється, зменшуються больові відчуття. Те ж саме стосується і періоду вагітності. Коли ми заходимо в воду, ми розслабляємось, м'язи розслаблюються, нам стає приємно. Як наслідок, гормони відповідні стресові зменшуються, так? І у нас розвантажується мозок. Психологічно ми стаємо стабільніші, стійкіші. Дитинка внутріутробно запам'ятовує ці позитивні емоції. Вона після народження підсвідомо пам'ятає, як їй було добре. І тому, коли ми включаємо музику, коли ми відводимо дітей на плавання, неважливо якого віку, їм підсвідомо пам'ять приходить, вони пам'ятають, що їм було так комфортніше, так добре. І в більшості випадків, в більшості, не в 100%, діти заспокоюються в тих подібних ситуаціях, якби мама себе почувала комфортніше під час вагітності. І головне, що коли плаває мама, так, щоб їй це було комфортно. От якщо буде така можливість і опція у мам ходити от саме на плавання для вагітних, колись таке було. Ну, я сподіваюся, зараз теж є така опція. Зараз також в умовах військового часу, звичайно, це практично прийшло до нуля, тому що ми живемо із можливості то, що на сьогоднішній день можливо. Але знову ж таки, якщо є можливість,
Скористайтеся, будь ласка, цією можливістю, тому що негативного впливу я не бачу. Одне єдине, як виключення, коли лікар рекомендує, він має ще й прислухатися і чути вагітну жінку, угу. Тому що не всі люблять воду. Так, є таке. Так. Пірнати угу. не люблять. От я люблю плавати, але не люблю пірнати. Так, тому так є дійсно. Сподіваюся, у наших майбутніх мам будуть такі можливості. Головне – зберігати спокій, хоча б ну, задовільнятися тими моментами, про які ви розповіли. Це медитація свого роду, слухання приємної музики або ж шуму вітру, лісу – все, що вам подобається. Дякую вам, пані Людмило. Нагадаю, Людмила Дола, гінеколог медичної клініки Діверо, була із нами цієї програми. Лікар знає. Ну, а я нашим глядачам та слухачам нагадаю, що спонсор нашої програми – медичний центр Діверо. Усю інформацію докладно зможете знайти на сайті divero.com.ua, а також за номером телефону 044-350-77-77 і, власне, записатися до будь-якого спеціаліста, який вам потрібен на прийом. Адреса Перемоги 67, 200 метрів від метро Нивки, а слоган медичного центру «Ваша довіра – наша відповідальність». Інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам усім. З вами була Наталка Сопіт.